Добрий вечір. Про головні події дня дивіться у фактах. Кабмін продовжив адаптивний карантин до 30 червня. А на травневі свята українців закликають поводитись обачніше, аби через масові гуляння не сталося нового спалаху. Тим часом за добу в Україні від коронавірусу померло 429 людей. Госпіталізували 4,5 тисячі. Україна карантинить до 30 червня. Щоправда, адаптивно, тобто кожна область вирішуватиме сама, які обмеження варто запроваджувати. Прем'єр Денис Шмигаль заявив, попри те, що ми виходимо із чергової хвилі, це не означає, що коронавірус зник. Тож українців на свята просить бути особливо обережними. У п'ятницю проситиме духовенство додатково закликати вірян максимально лишатися вдома. В ці дні ми закликаємо людей залишатись вдома. Масові скупчення людей на Великодень можуть призвести до нової хвилі коронавірусу. Тому закликаю спільними зусиллями цього не допустити. Адже сьогодні ковідні цифри дещо поповзли вгору. Маємо понад 12 тисяч випадків, тобто на третину більше, ніж напередодні. Найбільше хворіють у столиці, в Харкові, Київській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. У зоні особливого ризику – діти та вагітні. Від ускладнень на Дніпропетровщині померли вже 2 дитини. Аналогічна ситуація на Львівщині. До лікарень з важкими пневмоніями дедалі частіше кладуть молодь та навіть малюків. У львівському Охматдиті 16 дітей. У найважчому стані немовля, яке народилося вже з позитивним ПЛР від хворої на ковід матері. Стан дитини на сьогодні є важкий, є підозра на синдром Кавасакі. Дитина зараз дообстежується і відповідно отримує комплексне лікування. Крім цього, 8 пацієнтів з пневмоніями. На Харківщині за добу 938 нових хворих. Фактично, це новий центр поширення коронавірусу. У місті велика нестача лікарів. З початку пандемії звільнилось майже 2 тисячі медиків. У лікарнях критично бракує анестезіологів, інфекціоністів, медсестер. Та попри це, місто не виключає карантинних послаблень на свята. Давайте будемо слідкувати за цифрами. Цифра пішла трошечки вниз. І якщо ми так системно будемо знижати кількість захворілих, то, може, і потреби не буде. Тиснуть на місцеву владу підприємці Одеси. Місто у червоній зоні, та бізнес не розуміє, чому одним можна працювати, іншим – ні. Кількасот людей перекрили дорогу біля будівельного ринку «Союз». Вони вимагали дозволити відкрити свої магазини. Тут половина ринку працює продуктами питання. І навіть в цьому випадку, ринок закритий. Мітингувальники нарікають, їм важко потягти навіть оренду. Уряд обіцяє 8-тисячні карантинні компенсації, їх за червоний період заплатять навіть у регіонах, які стали помаранчевими. Та є умови, бізнес має справно платити податки. У застосунку «Дія на допомогу» зареєструвалось уже понад 206 тисяч людей. В уряді кажуть, ситуація із хворобою покращиться, коли матимемо більше вакцинованих. Завтра Україна очікує 367 тисяч доз препарату AstraZeneca з Південної Кореї. У травні мають надійти інші вакцини, а тим часом у Національній академії наук прогнозують, що смертність від ковід уже найближчими днями спаде. Ольга Чайко, факти ICTV. На першому місці за темпами поширення коронавірусу у світі тримається Індія. Там 294 тисячі нових випадків, а в Європі ситуація покращується. У Франції планують скасувати обмеження на пересування з початку травня, а з середини місяця дозволити ресторанам приймати відвідувачів на відкритих майданчиках. Тоді ж мають відкрити з певними обмеженнями другорядні магазини та деякі культурні установи. Уряд Фінляндії оприлюднив оновлений план поступового скасування обмежень. Наприкінці квітня, на початку травня, уряд розгляне можливість організації масових заходів з числом учасників понад 50 осіб. Обмеження, що стосуються перетину кордонів, будуть зніматися поступово. У Нідерландах послаблюють карантин. З 28 квітня скасують комендантську годину. А ось в Ізраїлі закрили спеціальні відділення для хворих на коронавірус. Більшість громадян вже отримали щеплення. В країні скасували масковий режим на вулицях. Для мене нарешті зняти маску – це справжнє свято. І бажаю, щоб у всьому світі люди познімали маски якомога швидше, відмінили карантинні обмеження і ситуація стабілізувалася. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців з приводу нарощування Росією військ на кордоні з Україною. Він повідомив, що Москва відмовилася підтримати спільну заяву про повне припинення вогню. Її обговорювали на зустрічі радників Нормандської четвірки та підгрупи з безпеки тристоронньої контактної групи. Зеленський запевнив, що Україна не хоче війни, проте готова до неї, аби захистити свої землі. Ми нація творців, а не
руйнівників. І ми не знищуємо інші землі і народи. Але це не означає, що ми дамо знищити себе, бо тікати не збираємось, бо здаватися не звикли. Крім того, Володимир Зеленський перейшов на російську та звернувся до президента Росії, запропонував Путіну зустрітися. Міжнародного права може знадобитися. При этом прозвучало предложение встретиться на линии разграничения, чтобы максимально точно увидеть и понять ситуацию. А что же мне понимать? Я прекрасно все понимаю, я каждый месяц там бываю. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Тим часом Путін у своєму зверненні до федеральних зборів жодного слова не сказав про стягування понад 100 тисяч російських військ до кордонів України. Свою промову виголошував у залі виставкового центру неподалік Кремля. Учасники, зокрема й журналісти, щоб потрапити всередину, мали здати 3 тести на коронавірус. Говорив майже 1,5 години, переважно про вихід з кризи в часи пандемії. Агресивну політику Кремля виправдовував захистом інтересів росіян. Зміну влади в Україні 2014-го Путін вкотре назвав державним переворотом. Поскаржився, що Росія на міжнародній арені постійно намагаються провокувати. Економічні санкції назвав незаконними та запевнив, що Москва не хоче спалювати мости, однак при цьому Путін відверто при грозив. Якщо хтось зашкодить державним інтересам Росії, отримає жорстку відповідь. Організатори любых провокаций, угрожающих коренным интересам нашей безопасности, пожалеют о содеянном так, как давно уже ни о чем не жалели. В Росії почалися протести з вимогою звільнити опозиціонера Олексія Навального. Першими на мітинг вийшли росіяни Далекого Сходу, зокрема мешканці Владивостока, Хабаровська, Томська, Іркутська, Красноярська. Нинішню акцію в солідарності з Навальним навмисне призначили на сьогодні, на день виступу Путіна. На протестах силовики затримали вже понад 100 людей. У більш як 20 містах поліція прийшла з обшуками до активістів і журналістів. У Москві ще зранку перекрили найближчі до Кремля площі та вулиці. Щодо початку акції поліція затримала прес-секретаря Навального, а також опозиціонерку Любов Соболь. Силовики застерегли, учасники акції відповідатимуть за кримінальною статтею про участь у масових заворушеннях. Нагадаю, Олексій Навальний голодує колонії з 31 березня. Люди вимагають пропустити до нього незалежних лікарів. Путін вон! Путін вон! Путін вон! Обстановка в городе угнетающая. Она нам рассказывает о том, что нас ждет в ближайшие несколько лет. Если вот оставить оппозицию без лидеров, вот примерно это нас ждет. Поэтому надо бороться, надо добиваться освобождения несправедливо заключенных людей. 6 разів російські найманці відкривали сьогодні вогонь по позиціях українських військових. З важкого озброєння окупанти гатили на підступах до Пісків, Південного, Шумів та Первомайська. Неподалік Новгородського та Кам'янки застосували бойову машину піхоти та протитанкові гранатомети. Факти про усі порушення режиму тиші надано міжнародним спостерігачам. Бомбосховища. Якщо раніше ми про них чули та бачили лише в кіно, то нині реальність така, що від їхнього стану та наявності може залежати життя. Факти перевірили укриття в містах, що знаходяться поблизу кордонів та в столиці. Маріуполь. Майже 500 000 жителів. До лінії фронту 30 кілометрів. Тут 130 бомбосховищ на підприємствах та понад 1000 в інших будівлях. Одне з укриттів під корпусом Приазовського технічного університету на 350 людей. Тут є ємкість запасу води на 200 літрів, санузел, система вентиляції принудительної з електроприводом і на випадок відключення електроенергії з ручним приводом. В університеті є запаси протигазів та захисних костюмів. Є ті, що лишилися з радянських часів, є й нові моделі. У житлових будинках підтримувати бомбосховища у належному стані має ОСББ чи керуюча компанія. Ось у цій багатоповерхівці зможуть сховатися до 200 людей.
Указатели на домах прописаны краской, что написано «убежище». Направление движения есть. Ключи, где находятся, также написано. Либо на табличке, либо на стене написано, в какой квартире дома имеется. Близький до кордону з агресором і 1,5 мільйона Харків. Олексій Крюченко мешкає в центрі. На подвір'ї його будинку 3 входи до сховища. Ще один у під'їзді. Однак як туди потрапити, і гадки немає. Двері одного з входів ведуть до чогось складу, інші – заварені. Ось один з входів, бачите його стан, він попросту заварений. Штукатурка осипалася, цегла ламається. Ну, і зовнішній вигляд, я сумніваюся, що подібна конструкція здатна витримати там якесь пряме попадання чогось важкого. Інспектори управління цивільного захисту визнають, у багатьох будинках підвали взагалі не призначені для укриття або перероблені під квартири чи офіси. Загалом у Харкові можуть сховатися до 1,2 мільйона жителів. Ключі зберігаються в аварійно-диспетчерських службах ЖЕКів. У разі тривоги саме вони мають відчинити укриття. Є й укриття для комунальників і держслужбовців. А ось це на 300 людей розташоване в тролейбусному депо. Тут є водопровідна вода, туалет і вентиляція. Начала работать улитка, пошло движение воздуха. Вот. Конечно, усилия определенные, но жить захочешь – покрутиш. Куди ж бігти, якщо завиють сирени, мають розповісти інформаційні таблички. Щоправда, ті, що були 14-го, прибрали, а нові ще не прикріпили. Нанесемо, справимо, поправимо. Ну, їх не убрали. В принципі, в якійсь мірі це, може, людей роздражало. Прості таблички будуть на всіх підвалах, які призначили укриття населення. Я думаю, ближайші 10 днів. У 4-мільйонній столиці можна заховати під землею 3 мільйони людей, звітує міська влада. На сайті КМДА навіть опублікували карту з усіма сховищами. Журналістам показали зразкове в Академії наук. Та і тут запасу консервів немає, зате є вода і електрогенератор. Він готовий працювати 12 годин. Та найбільше сховищ – підвали житлових будинків, підземні переходи та паркінги і станції метро. У випадку надзвичайної ситуації відчинити підвали зобов'язані і магазини та ресторани, хоча далеко не всі готові це зробити. З 2014 року проводиться робота з власниками цих об'єктів. Вони повинні відчинити двері і надати вільний доступ мешканцям міста, які знаходяться поряд, для захисту їх всіх об'єктів. Про всяк випадок експерти радять самим людям перевірити, а які підвальні приміщення є у вашому будинку чи біля роботи, і чи можуть вони стати прихистком. Оксана Михайлова, Вікторія Грибанюк, Тетяна Доцяк та Василь Саф'янюк. Факти ICTV. Резервістів у особливий період будуть призивати без мобілізації. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Це дасть змогу оперативно комплектувати військові частини всіх сил оборони держави, аби підвищити їхню боєздатність під час військової агресії. На Харківщині Служба безпеки України затримала автобуси з тітушками. 60 осіб їхали до Харкова на замовлення проросійської політичної сили, аби проводити протестні акції у місті, спровокувати громадське невдоволення і вчинити протиправні дії на час проведення сесії Харківської міськради. Всі затримані особи є мешканцями інших регіонів України і не мають жодного відношення до Харківської області. Сплановані тітушками акції мали дестабілізувати громадсько-політичну ситуацію в регіоні та створити вигідну для Росії картинку, яка слугувала б виправданням актів агресії Кремля проти України. СБУ закликає громадян бути пильними. Якщо у ваше поле зору потрапили особи, які проявляють необґрунтований інтерес до об'єктів транспортної інфраструктури, військових об'єктів, будівель органів влади і управління, при цьому використовуються засоби відео і фотофіксації, безпілотні літальні апарати тощо, ми просимо невідкладно повідомляти на телефон довіри СБУ 0800 501 482. Як діяти в разі загострення російської агресії, вже найближчим часом планують обговорити в стінах парламенту. Про це голова Верховної Ради Дмитро Разумков заявив під час робочої поїздки на Волинь. Цю тему вже обговорили з представниками всіх фракцій і дійшли згоди, що це питання нині одне з головних. Заслуховування може в закритому режимі представників оборонної сфери, Генерального штабу, Міністерства оборони щодо того, що треба буде робити, чим Верховна Рада може допомогти українській армії сьогодні. І я впевнений, що тут не буде затримки за нашу роботу. Ми це зробимо, наскільки це можливо, миттєво. Також спікер зазначив, що значну увагу варто приділити і боротьбі з коронавірусом. Хоча визнає, в Україні нарощують темпи з вакцинації. Сподівається, що скоро ми наздожимо в цьому і країни Європи.
працюють у парламенті над боротьбою з тіньовим бізнесом. Для цього нещодавно в першому читанні ухвалили необхідні законопроекти, однак їх ще треба доопрацювати. Дмитро Разумков заявив, що йому соромно за поведінку нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка, який під час посиленого карантину святкував із друзями день народження дружини у київському готелі. До слова, сам Микола Тищенко знайшов виправдання за нещодавне святкування. Він запевняє, що людей зібрали в готельному номері, а це не заборонено карантинними обмеженнями. Крім того, всі гості перед святом здавали тест на ковід. Депутат також заявив, що готовий нести політичну відповідальність за свої дії. Нагадаю, на вихідний нардеп Микола Тищенко влаштував гуляння у київському готелі на Подолі. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення карантинних вимог. Торік Тищенко відзначився порушенням суворого карантину у своєму ресторані «Велюр». Україна без сміття. Утилізація пластикових відходів є однією з найсерйозніших проблем, особливо під час пандемії. У світі щорічно використовується понад 5 трильйонів пластикових пакетів, а кожен з них розкладається протягом півтисячоліття. А крім пакетів, існує ще сотні різновидів пластикових виробів. Тут ми маємо у себе на балконі дві паперових коробки, які услані поліетиленовими пакетами. Киянин Артем сміття сортує на балконі. Окремо збирає папір, скло і пластик. Використаний непотріб віддає на переробку. Раніше сам відвозив, тепер викликає кур'єра. Ми платимо за цей сервіс, тому що ми думаємо про свій час, і це для нас вигідно, ніж їхати на сортувальну станцію. Раз десь на півтори місяці нам виходить десь 500 гривень. Кур'єрські послуги з початку карантину пропонує громадська організація «Україна без сміття». Добрий день. Доброго дня. Тримаєте? Дякую вам. Гарного дня. Для виклика кур'єра додому треба заповнити заявку. Сміття має бути чистим, сухим і без запаху. Мішки з непотребом чималі і щонайменше два. Кожен пакет підписують. Ми робимо помітки на пакетах, коли були забрані пакети, для того, щоб знати, хто, який клієнт здав, з якого дня, аби потім його повідомити про те, що може бути не те в пакетах, наприклад, небезпечні відходи. Не можна здавати лампочки, батарейки, акумулятори і градусники, а ще засоби гігієни, кераміку та будівельне сміття. Кур'єри за день встигають виконати понад 20 замовлень. Вже сьогодні забрали 9 адрес. Зазвичай до кінця дня вже все повністю підверх заповнено. Ті, у кого є час і бажання, сміття можуть безкоштовно здати на станції вторсировини. Через карантин її роботу обмежили, та людей тут повно щодня. Це така звичка, ви знаєте, після того, як починаєш, втягуєшся, то вже не можеш просто викинути сміття у баки, у сміттєві. Просто звикли, і от чоловіка підсадила, вже і родичі мої сортують. Аби таких екосвідомих більшало, Україна без сміття запустила ще й інформаційну кампанію «Мий, стискай, сортуй». До неї вже доєдналися деякі таксі та фірми з доставки. Отакі наклейки ми наліплюємо. Під час того, як я передаю замовлення, я можу просто сказати клієнту, що так і так, є така акція, долучайтесь. Долучились кафе і ресторани. Ось цей заклад третій рік працює за еконормами. Відмовились від пластику, посуд лише з рослинних компонентів. Ми за те, щоб люди здавали посуд на переробку. Саме тому ми клеїмо наліпки на пакети, за якими наш гість може перейти по QR-коду і замовити послуги кур'єра «Україна без сміття». Таких наліпок виготовили понад 10 тисяч. І вже всі роздали, тішиться засновниця проекту. Єдине, що турбує жінку – держава стоїть осторонь проблем з відходами. Відповідного закону про відповідальність виробників досі немає. Хоча ті, за словами Євгенії, давно готові. Відповідальний бізнес в Україні, особливо міжнародні компанії, вони давно готові. Прийміть, будь ласка, закон, який зробить цю норму для всіх. Так, щоб це не були виключно там імпортери або іноземні компанії, а всі абсолютно, хто виготовляє таропакування або завозить таропакування, або товари в таріпакуванні. В Україні понад 40 тисяч сміттєзвалищ, що займають 260 тисяч гектарів. Це як три столиці України. Зменшити цю отруйну територію може кожен із нас. Треба тільки почати. Наталія Жуковська, Максим Костенко та Микола Зуценко. Факти ICTV. Далі спорт з Наталею Луценко. Дякую за увагу і до зустрічі о 21:10 у підсумковому випуску фактів.